Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривець, а перед усім про таке. Скасувати строкову службу та ввести обов'язковий вишкіл. У Верховній Раді оприлюднили напрацювання реалістичної моделі закону про мобілізацію та рекрутинг. Плідна співпраця. У ДСНС залучають спеціалістів соцслужб у впровадженні методів запобігання надзвичайних ситуацій. Невидані сторінки. У Черкасах презентували нову збірку Василя Симоненка «Молитва». У чому її унікальність? У Черкасах попрощалися із старшим солдатом Ярославом Тріщенком, який загинув на російсько-українській війні, повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. Військовий народився у Кіровограді, навчався у місцевій школі. Після приїзду в Черкаси здобував освіту у Східноєвропейському університеті за фахом інженера-механіка. Працював волонтером у Києві, встиг попрацювати й за кордоном. Після початку повномасштабного вторгнення пішов боронити країну. Проходив військову службу на посаді старшого навідника гранатометного відділення взводу вогневої підтримки роти. Загинув боєць на Донеччині під час стримування збройної агресії Російської Федерації. Тріщенку Ярославу Борисовичу було 29 років. Назавжди вірний військовій присязі та українському народу, він буде прикладом справжнього героїзму і відданості своїй країні. Правоохоронці розслідують ДТП, у якій загинув велосипедист. Пригода сталася 16 грудня близько 12 години в селі Матусів Звенигородського району, повідомляє поліція Черкащини. Попередньо встановлено, що 52-річний водій автомобіля ЗАЗ «Віда» не обрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з велосипедистом. Від отриманих травм 91-річний велосипедист загинув, водія, який скоїв наїзд, затримали. За фактом порушення правил дорожнього руху слідчі відкрили кримінальне провадження, досудове розслідування триває. Обов'язковий вишкіл, відстрочка для вчених та скасування строкової служби. Проєкт закону про мобілізацію публікувала депутат Верховної Ради Мар'яна Безугла на своїй сторінці у соцмережі. У документі вказані зміни до основного закону, в яких говориться, зокрема, про правила надання відстрочки, звільнення із лав ЗСУ та умови мобілізації. Автори законопроєкту пропонують серед усього ввести базову загальновійськову підготовку терміном до 3 місяців для громадян віком від 18 до 25 років. Відстрочка, але не підстава для звільнення, надаватиметься здобувачам послідовної вищої освіти, яким менше або 30 років, науковцям зі вченими званнями, викладачам, які працюють на повну ставку. Новим законом планують скасувати строкову службу, а звільнених строковиків перевести в мобілізаційний ресурс відповідно до загальних правил. Щодо мобілізації, місцеві державні органи та адміністрації зобов'язані брати участь у мобілізації, а не сприяти їй, як було раніше. Згідно з проєктом закону, вручати повістки зможуть у таких варіантах: в ТЦК представниками центру комплектування, за місцем проживання, за місцем роботи та у громадських місцях представниками ТЦК та поліцейськими. Обранець наголошує, це лише напрацювання реалістичної моделі з урахуванням зауважень військових. Остаточний варіант буде подано на реєстрацію до Верховної Ради України. Активна співпраця – ключ до посилення нашої безпеки. Хоч Державна служба з надзвичайних ситуацій успішно виконує свої обов'язки, профілактична робота лишається необхідною. Для цього надзвичайники, зокрема, залучають спеціалістів різних галузей. На брифінгу Черкаського району управління ДСНС обговорили актуальні взимку питання пожежної безпеки та правила поводження на водоймах. Такі питання хочеться обговорити у зв'язку з тим, що зниження температури, люди починають користуватися більш пічними опаленнями, хтось підготовив їх в належному стані, хтось не підготовив в належному стані. На сьогоднішній день на території Черкаського району управління виникло в нас, виходить, 661 пожежа. Аби мінімізувати ризики, рятувальники залучають не лише власних фахівців, а й, до прикладу, соцпрацівників. Під опікою територіального центру надання соціальних послуг у Черкасах знаходиться понад 4 тисячі людей з інвалідністю та похилого віку. Відвідуючи підопічних, соцпрацівники дбають не лише про їхній побут, а й безпеку. Соціальні працівники, вони надають послуги по розчистці снігу, ну це те, що стосується приватного сектора. І аналогічно, нещодавно, там, напевно, з місяць назад, коли була інформація про якраз перевірку пічного опалення, то соціальні працівники, вони ж тримають це все питання на контролі, долучаються до комісії, які по перевірці, ну, щоб у людей, які у нас перебувають на обслуговування, не виникало проблем саме з пожежами при використанні пічних опалень зимою. Покращувати обізнаність населення, особливо дітей, рятувальникам допомагають освітяни. Для малечі проводять інструктажі й майстер-класи.
Побувавши на одному з таких, освітянин Євгеній Степко зазначає, сумлінна праця дає плоди. Особисто я був присутній в третій школі, коли прийшли муляжі пластикові, ніякі зараз заборонені всі, будь-які металеві. Тобто дуже було цікаво дітям, дуже багато запитань, і вони вже розуміють зараз, коли вони наочно побачили, де, що, як, що потрібно, що не потрібно, як воно виглядає, діти вже більш обізнанішими становляться. Вони задають питання, за напрямком, цікаві питання, на які дійсно, як доросла людина, вже запитання задають. Не забувають і про територіальні громади, віддалені від великих міст обласного центру. Облаштування укриттів та контроль пожежної безпеки забезпечують в селі Леське. Співпраця це більше проходить тоді, коли ми, в першу чергу, приймаємо, актуємо найпростіше укриття, то тоді запрошуємо, потім якраз тоді, коли у нас відбуваються ось такі зміни сезонів, тобто осінь, весна, коли є такі пожежонебезпечні моменти. Щодня пліч-о-пліч надзвичайники працюють із правоохоронцями. Партнерство структур відбувається від спільних майстер-класів для громадян до знешкодження небезпечних предметів. Дільничні офіцери поліції в межах території обслуговування проводять профілактичні заходи. Вони виступають у школах, навчальних закладах, також під час обходу території наголошують мешканцям на необхідність дотримання заходів безпеки. Взимку це знову ж таки крига і електроприлади, обслуговування там газових котлів, транспортні засоби у людей часто можуть також нести загрозу. Нерідко дільничі поліцейські виявляють і повідомляють про загрози. Дільничий може перебувати на території, виявити, наприклад, в літній період, коли сухостой зайнявся через засуху, яка була у нас в цьому році. Тобто дільничний також телефонує на гарячу лінію, повідомляє, що потрібна саме допомога ДСНС. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». За результатами 15-го грантового конкурсу для військових ветеранів та членів їхніх родин, 66 учасників отримують фінансову допомогу на розвиток бізнесу. Про це повідомляють Черкаські обласні військові адміністрації. Така підтримка реалізовується в межах всеукраїнської програми «Власна справа». Цьогорічні переможці отримують кошти від держави на старт або розвиток свого бізнесу на 29 мільйонів гривень. Відповідно до умов програми, учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, а також другий із їх подружжя можуть отримати такі гранти. До 250 тисяч гривень та до 500 тисяч гривень для другого з подружжя ветерана за умови створення одного та двох робочих місць відповідно. Щоб отримати грант від 500 тисяч гривень до 1 мільйона гривень, ветеран має бути зареєстрований як ФОП не менше, ніж 3 роки. Однією з умов отримання гранту є співфінансування. Власник бізнесу має вкласти 30% від загального бюджету. Решту коштів надає держава. Заявки на отримання гранту подаються через портал «Дія» разом із бізнес-планом. «Молитва» – таку назву має нова збірка Василя Симоненка. Вона вийшла накладом 3000 екземплярів. У книзі викладено найкращі твори письменника та неопубліковані раніше 80 сторінок рукописів, надані рідними поета. Презентація книги відбулася в одному із закладів у центрі міста по вулиці Симоненка. Докладніше розкаже Анна Могильна. Проєкт нової книги Симоненка ініціював фонд МГП «Громаді». Збірку домогли видати у пам'ять про проєкта земляка, який виборював право називатися українцем. Збірку реалізовуватимуть у 13 областях у рамках інших проєктів з розвитку. Є різні конкурси нашого фонду, є конкурс там, підтримки мікропроєктів, бізнес-проєктів, є підтримка соціальних проєктів. В межах проєктної діяльності ми, звісно, можемо підтримувати інші твори, інших митців, інших українців. Головним в роботі видавців було видати якісну, не порушуючи авторських прав, книгу. Адже сьогодні твори Симоненка публікують, незважаючи на родину автора. Тому першим питанням було згодити всі права збірки. Нам залишилося творити. Нам дали можливість робити якісну роботу. Займатись виключно творчістю, що ми робили. Літературознавець Василь Пахаренко розповів, що для кожного поета насамперед важливе видання його творів. Раніше Комітет державної безпеки фізично та морально знищував шістдесятників. Також у той час постраждала й Алла Горська, яка написала портрет Василя Симоненка ще за його життя. А один із її малюнків став обкладинкою книги. Але бачите, сьогодні цей портрет
живе, сьогодні він працює. От це перемога Симоненка, Олегорської і перемога українців над тою системою, з яку ми зараз намагаємося донищити і звільнитися. В Україні видано вже понад 70 збірок поета, з них 50 у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва. За своє життя Василь Андрійович Симоненко встиг видати лише одну збірку. Я дуже рада, що вийшла саме ось ця унікальна збірка, тому що тут вперше друкуються щоденникові записи Василя Симоненка, які раніше опубліковані взагалі не були. А тепер пересічний читач може ознайомитися із ними. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Ще один клас безпеки створили на Черкащині. Такий відкрили у загальноосвітній школі 1-3 ступенів міста Мошни, повідомляють у Головному управлінні ДСНС України у Черкаській області. Участь у презентації проєкту взяла й команда дружин юних рятувальників-пожежних «Крок вперед», які розповіли дітям базові правила безпеки. Клас безпеки облаштований тематичними зонами, наочними матеріалами та інформаційними плакатами, завдяки чому дітлахи швидше і простіше освоюватимуть інформацію. Загалом це вже 89-й клас безпеки у Черкаській області. Погода з плюсом. На вівторок, 19 грудня, в день очікується до плюс 6 градусів, вночі до 3 градусів тепла. Без опадів, але хмари затягнуть небо на весь день. Нарешті території області теж хмарно з проясненнями і лише на Уманщині вранці пройдуть невеликі дощі. Синоптики прогнозують температуру повітря вище нуля протягом всього тижня. Ближче до вихідних температура знижуватиметься, а неділю засніжить. Що ж, як кажуть в народі, поживемо, побачимо. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах, а найсвіжіші новини в нашому телеграм-каналі. За нами правда та перемога. Все буде Україна!